Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сексуальна грамотність, повага та любов – важливі складові, які повинні бути у кожної людини. Отож, як не допустити помилок та що робити, аби ваша грамотність була і у цьому плані також етично та естетично. І ми будемо говорити сьогодні з гостею, яка прийшла до нашої студії, Ірина Кобзєва, директорка навчально-методичного центру забезпечення якості освіти Дніпровська академія неперервної освіти Дніпровської обласної ради, тренерка-експертка з комплексної сексуальної освіти підлітків та молоді і голова громадської організації «Два береги». Тож, пані Ірино, ми справді раді, що ви прийшли до нашої студії, тому що такі теми, які часто залишалися осторонь, і батьки намагаються якось знайти зручний час, зручне місце для того, щоб поговорити якось з дитиною на цю тему. Насправді, таке незручне положення, воно не повинно бути таким. А це звичайні речі, звичайні теми, на які потрібно говорити і до яких треба привчати дитину. Так от, з якого віку ви рекомендуєте це робити і чому саме наші діти отримують знання не від батьків, не з родини, а десь там, звідкись? Ви знаєте, ця тема, на жаль, і на сьогодні в нашому суспільстві залишається табуйована, да? Тому що більшість наших батьків десь там народились і живуть вже в сучасному суспільстві, але ті, вони в свій час не отримали певних знань саме сексуальної освіти. Да? Нас навчали в школі усьому, окрім життєвих знань, які нам необхідні. Підлітковий вік – це вік таких значних змін у житті кожної дитини. Да? І саме в цьому віці відбуваються і психологічні, і фізичні, і соціальні зміни. Але в цьому віці і відбувається така бурхлива зміна саме сексуальної поведінки наших підлітків. І коли мені задають таке питання, з якого віку треба починати? Починати треба саме з народження. Коли ми вже приходимо до підліткового віку, то це вже запізно. Тому що дитина вже в 4-5 років повністю повинна знати, як називаються всі її частини тіла, і включає інтимні частини тіла. І наші батьки, на жаль, кажуть, що іди мити там свій огурець, як це там, пиріжок, печивко, все як завгодно, але не називають, що це пеніс і вульва. Тому ми ж знаємо, що підлітковий вік – це 10-19 років, да, за даними Всесвітньої організації здоров'я. І це, як я вже казала, бурхливі зміни у цьому віці відбуваються і фізіологічні. Не тільки цей потяг відбувається, а й фізіологія змінюється. І зараз настільки бурхливі ці зміни, якщо перша раніше менструація відбувалась десь 13-15 років, то зараз вона вже в 10-11 років. Так. Да. І якщо ми повернулися до запитання, відкіль наші підлітки черпають ці знання, це більше всього інтернет. А що ми бачимо в цьому інтернеті? Все, що завгодно. Да? І можна ж справді зрозуміти інформацію не так, і потім це буде травма. Для багатьох дітей в будь-якому віці може бути травмованою психіка, тому що побачити щось одне, побачити і зрозуміти інакше якось, можливо, інформація була і не зовсім так і подана, як це дитина сприйняла. Да. Для будь-якого віку може бути своя інформація. Так, да, я хочу наголосити на тому, що наші діти починають дивитись перше своє порно у 6-7 років. Коли ми зростали, такого не було, да? Але ось саме це вже інформація. Вони бачать перший статевий акт, да? І вони вже починають десь у 8-9 років експериментувати. Да? Тобто вони не знають, вони бачать, але не знають, що з цим робити. Ось і у нас же у кожного вікового періоду є та інформація, яку ми їм потрібні давати. Ми не потрібні дитині в 4 роки розказувати, як відбувається статевий акт, да? Тобто, коли вона там питає. А вже десь у віці 10-11 років дитина вже повинна знати, як відбувається статевий акт. Ну, дивіться, ви кажете, що все одно, ну, якщо вони в 6 вже починають дивитися, так, то вже в 4 треба розповідати. А як тоді? Але ж треба якось подавати так, щоб було зрозуміло дитині. Так, тому
ми коли дитинка маленька, ми не вкладаємо до більш таких інтимних подробиць, да, але ми кажемо, що є мама і батько, вони люблять друг друга, обнімаються, цілуються, і може на цьому етапі для дитини цього достатньо. Да? Їй треба переварити цю інформацію. Я ще хочу сказати, ось саме наголосити на тому, що вперше дивляться у 6-7 років інформацію про порнографічного характеру. І вже от перший сексуальний дебют у наших підлітків відбувається у десь у віці 10-12, від 11 до 12 років. Угу. А якщо ми з вами знаємо, то вік згоди в Україні – це 16 років. Тобто стосунки починаються у 12 років, а вік згоди – 16. І підліток не знає, що він може нести кримінальну відповідальність. Це треба теж говорити про це обов'язково, тому що знаєте, так, да. А потім, коли вже пізно, як то кажуть, коли вже все сталося, наприклад, ситуація набуває розголосу, і підлітки страждають від того, і батьки, і справді можуть бути серйозні ситуації. Тобто це взагалі з цим питанням не жартують. І треба розібратися, там знати, ви що ви знаєте, і як. Наші батьки, на жаль, не приділяють уваги своїм дітям. На жаль, да? Дитина вчиться, в неї там є телефон, всі засоби якісь там комунікації і так далі, вони вважають, що їх дитина щаслива. Все. І вона щаслива десь зовнішні. Ось нещодавно мені випадок трапив. Ну, я дізналась, дівчинка каже, зараз їй вже 16 років, да, але вона мені розказувала, що перший її статевий досвід був у 8 років. Тобто, а вже це був досвід її з дівчинкою перший, да, після того, як вона подивилась саме порнографічні фільми, а вже в 12 років у неї відбувся перший сексуальний досвід, і це було саме зґвалтування, і вона не знала. Дуже часто зараз ось саме перший сексуальний досвід відбувається через зґвалтування, через насильство. І ця тема насильства, ну, зараз в нашому суспільстві дуже на такому, я б навіть сказала, високому рівні, тому що не знають підлітки. Це зґвалтування чи це перший секс? Ну, дійсно, так, да? Як повинно, да, бути? Якби батьки, так, які можуть розповісти про грамотність, які знають, що таке любов, повага, та розповіли дитині, що ні в якому разі не можна допускати інших варіантів в вашому житті, то, звичайно, вони б не сумнівалися. Чи це насправді з добровільно? Ну, я маю на увазі, справді, за згодою, але все одно, ну, якось рано. Так, такий сексуальний досвід, там, у 8 років, ну, це теж дуже вже рано. І чому так стається? Чому такі ранні статеві стосунки у наших дітей? Ну, ви знаєте, я ж кажу, наші підлітки, діти черпають цю інформацію з інтернету, з однолітків і кажуть, а, вже, в мене вже був цей сексуальний досвід, а в тебе ще не було, да? Та ти ще дівчинок, як то кажуть. Да? І вони стрімляться один куди до другого. Куди так спішити? Вони, да, куди? Чому так швидко все відбувається? Чому там швидко все так відбувається? Да? І вони стрімляться, а наші батьки десь там осторонь. Вони все думають, та, ну, ще маленька дитина. Вона вже не маленька. Бо нема того контакту між батьками, на жаль, і нашими дітьми. Да? Вони там все запитують, але не бояться підняти цю тему. В цій темі нема нічого сором'язливого. Зовсім. Пані Ірина, а як вони з вами спілкуються? Отак приходять і розповідають просто, можуть навіть поговорити і розповісти якісь таємниці з їхнього життя. Ну так, початок моєї кар'єри як тренера сексуальної освіти починався саме з роботою з підлітків, да? Але ви знаєте, ми ж не можемо прийти і відразу їм сказати, все, відкривайтесь. Спочатку це в мене, ну, є така комплексна в нас програма, да? І ми знайомимось, потім у нас такі налагоджують довірливі стосунки, і вже потім, коли ми від заняття до заняття переходимо, то вже відбувається, коли підлітки діляться своїми життєвими історіями, розказують те, що вони не можуть розказати своїм батькам. На жаль. На жаль, звичайно. Пані Ірина, а справді, да, було би добре, якби вони могли поділитися. Але, можливо, щось їх відлякує. Можливо, батьки не будуть сприймати так, як ви. Да. Ви можете зрозуміти. Мабуть, так. Так? І ця інформація залишиться між ними, да, і вами, і більше нікуди не піде. І вони теж впевнені, да, довіряють. Вони теж впевнені, да. І ось, як я вже казала, оцей бар'єр між батьками і підлітками він існує. Але не всі
всі в нас є такі батьки, які сучасні, які відповідально ставляться до цього, і це теж, ну, я бачу, і є в нас, ви знаєте, і ще тренер, він та людина, він фахівець. Наперед усе, да? Він знає, як поступити в цій ситуації, яка там вдруг виникає, яка виникає, про яку підліток розказує. Тобто, все це. Ну, тобто, ви можете сказати, що нічого страшного, нічого з вами не сталося? Нічого не сталося, да. Тому що люди можуть думати, ну, а особливо підлітки, в їхньому житті перебільшується усе. Гормони зашкалюють. Що щось сталося таке страшне, що як з цим жити далі, так? Але тут, розібравшись у ситуації, можна зрозуміти, що є і вихід з будь-якої ситуації, і є можливості поділитися, і навіть можна зробити для себе висновки і в подальшому житті вже інакше поступати. Знаєте, ще така дуже важлива тема – це розірвання стосунків. Да? Спілкувались, хлопець з дівчиною, і щось, ну, не склалось. Да? І вони не можуть розійтися, як то кажуть, мирним шляхом. Да? Бо ми ж знаємо такі випадки, коли кажуть, все, я там піду з мосту скинуся, ще якось. Цьому наших підлітків треба навчати, як правильно відійти від цих стосунків. То стосунки ж можуть приносити і задоволення, і бути токсичними. І не завжди підлітки знають, та й ми дорослі, що це, мабуть, токсичні відносини. Пані Ірино, ну ви, якщо вже зараз почали про це говорити, так, про токсичність, то трошки поділіться інформацією. Токсичність, що це таке? З яких періодів життя потрібно її вилучати, цю токсичність? Можна взагалі не допускати, але треба ж розібратися, що це. Ви знаєте, токсичність, мабуть, наші діти, та й ми, ну, бачимо з моменту народження і проживання її в сім'ї. Да? Якщо сім'я, все в неї благополучна, да, то дитина зростає і не бачить тих токсичних відносин. Коли в сім'ї не дуже все благополучно, да, то дитина зростає саме в цих токсичних відносинах. Вона бачить і психологічне, і сексуальне, і фізіологічне, і фізичне насилля, і соціальне, і економічне. Да? І це все це про токсичність теж. Да? Ось, чому ще виникає токсичність? Тому що дуже часто ми не можемо відмовити. Не можемо сказати це саме «ні». Да? Я сьогодні принесла таку невеличку брошурку «Як сказати ні». Да. Це хто? Хто її видавав і хто написав? Це ПРООН видавала такі брошурки «Як сказати ні». І фонд благополуччя жінки і планування сім'ї. Ми дуже з ним співпрацюємо. Да. І фонд ЮНЕСКО ось таку брошурку видавали «Як сказати ні». Тому що коли на тебе є певний тиск, а ти кажеш «ні, все, я цього не хочу». Тобто це «ні» повинно було бути таким чітким, щоб твій партнер або не сумнівався. Не сумнівався, угу. Да. І він тобі вже, ну, він почув «ні, все». Так, це «Як говорити ні», а тут я бачу ще багато інших книг, да. Ми зможемо показати, так? Mm-hmm. «Повага, любов, секс» – це, мабуть, ваша, да. Так? У нас є розробка. Такий курс «Повага, любов, секс», як я вже казала, це курс з комплексної сексуальної освіти, за яким я проводжу разом зі своїми колегами, тренерами з комплексної сексуальної освіти, готуємо тренерів, які йдуть у заклади середньої освіти, які йдуть у заклади профтехосвіти. От я хочу сказати, що на наприклад, з 1 вересня цього навчального року у 20 закладах профтехосвіти вже на постійній основі було впроваджено курс вибіркової дисципліни «Повага, любов, секс». І захотіли, захотіли, так, впровадити. Да. І чи є відголоси, чи хочуть так само студенти навчатися? Знаєте, вони не йдуть на ті предмети, які обов'язково, йдуть на вибіркову дисципліну. Да. І ось саме цю брошурку ми кожному потім нашому учаснику тренінгу даємо таку брошурку. Ще нам було зроблено ось такі наліпки, які зараз є у вас. І я дуже раджу ось таку книгу, називається вона
про секс, то як поговоримо? Вона на українській мові, і це саме така книга для підлітків. Да? І ще є таку... Ну, мені, до речі, сподобались такі картинки цікаві. Ось тут ми бачимо, що так дуже в сучасному стилі все це зроблено. Секс чи все так просто, наприклад, ось тут називається. Що як називається, так? Ми тут бачимо, що тут є деякі розділи, чи усі говорять про нього. Тут захист, так, безпечність і вибір контрацепції. Ну, тобто тут насправді все, що потрібно знати. Ну, можливо, ще будуть, звичайно, додаткові питання у багатьох дітей, підлітків, так, а якщо це вже ми будемо поглиблено вивчати, то, звичайно, що питання почнуться. І в цей курс входять вони, ось ті питання, які можуть вивчатись і задаватися викладачам в цей курс окремо. Входять, ну, ми назвали, це не просто сексуальна освіта, а це комплексна сексуальна освіта від романтичних стосунків, від проявів дружби, да, симпатії. Ми ж не можемо відрізнити, що таке дружба, що таке любов, що таке кохання. Да? Далі, як налагодити саме ці стосунки такі між собою, щоб вони були не токсичними, як сказати ні. Ми дізнаємось про свої права, сексуальні і репродуктивні права, бо ми їх не знаємо, цих прав, які вони є. Да? Ми знайомимось з законодавством, який у цій галузі сексуальної освіти воно є. Ми далі кажемо про безпеку, про контрацепцію, про інфекції, які передаються статевим саме шляхом. Зараз Дніпропетровська область є лідуючою першою в Україні, яка по кількості людей, захворівших на ВІЧ. А, пані Ірино, ось ви хотіли ще показати ось да, цю я книгу. Ще хотіла це показати. Ви, да, це теж така секс-освіта в коміксах. Да? Вона дуже цікава. Тут все в картинках. Да, так, а взагалі що... тут історії якісь, історії, я бачу, да, що тут є. Коміксові історії – це секс-едюкейшн в картинках таких. Да. Ну, знаєте, якби у нас раніше були такі книжки, я думаю, що не було б питань інших. Якби діти мали такий курс, а мені здається, що його треба запровадити в школах обов'язково. Тому так. Що професійні профтехучилища – це вже запізно. Ну, вони вже бачили все, мабуть, у цьому житті і проходили на своєму шляху. А от в школах, в початковій школі, можливо, там ще треба запроваджувати. Знаєте, як ви думаєте? Так, це треба обов'язково запроваджувати. І ми зараз якраз саме на такому шляху, бо зараз в Міністерстві освіти і науки підготовлюється такий наказ, і буде створена робоча група з розробки методичних рекомендацій і як ми далі будемо рухатись у розвитку комплексної сексуальної освіти саме в закладах освіти. І мене запросили до складу цієї робочої групи. І тому я думаю, що у нас все обов'язково здійсниться і комплексна сексуальна освіта далі в Україні у нас буде на високому рівні. Я не сумніваюся, пані Ірино, якщо ви візьметеся до цієї справи і будете запроваджувати, то все буде добре. Тим більше, що вам довіряють, а це найголовніше. Коли діти, підлітки можуть поспілкуватися ось так просто, і вони знають точно, що інформація нікуди не піде, то це, мабуть, найголовніше. І ще вони можуть отримати корисні поради. Те, що їм взагалі в житті потрібно, це взагалі такий досвід, який вони ніде не отримують. Тому я вам бажаю успіху і хочеться, щоб справді вже з початкової школи наші діти мали таку можливість запровадити, вчити і просто дивитися ось такі от комікси, наприклад, цікаві. Тобто в такому дуже доступному ресурсі розуміти, знати, як правильно ставитись до цього інтимного. На сьогоднішній день воно поки що інтимне питання. Да, тобто але ми... так сподіваємося, що будучи інтимним, воно все ж буде здобувати трошки іншого напрямку. Воно буде мати розголос, так, ми будемо знати, да, куди ми йдемо і як саме для того, щоб кожен з нас був щасливіший у своїх особистісних стосунках. Я вам дуже дякую, пані Ірино, що прийшли сьогодні до нашої студії. Сподіваємось, що все так і буде, і зустрічаємось з вами вже за декілька хвилин.